Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі час прогнозу погоди. З вами Анастасія Пернет і сьогодні розглядаємо погодну мапу на 20 листопада. Мушу попередити, ясності нема. Небо над Дніпром у п'ятницю затягнуть щільні хмари, дуже схожі на снігові. До речі, так і є, з 2-ї ночі до 8-ї ранку сніжитиме. А от у 2-й половині 20 листопада проллється щедрий дощ. Після 20-ї години будьте дуже обережні на дорогах. Сонце починає сідати вже о 15:55, а темрява вкупі з туманом після таких опадів – небезпечна історія. Температура повітря в обласному центрі – плюс 2, мінус 2, а відчувається як 0, мінус 6. Нагадаю, що смуга високого атмосферного тиску триває. Вологість більше за 85%. Єдина радість – лінивий східний вітер, хоча б обличчя не обмерзне. Марганець і Нікополь у вас від мінус 1 до плюс 3, які через високу вологість відчуваються на 3 градуси холодніше. А вологість на півдні дуже висока – 91%. У спадок від ночі невеликий сніжок. На 8 ранку він припиниться. День хмарний, без прояснень. На заході області, в Жовтих водах і Кривому Розі особливо уважними слід бути водіям. З ночі четверга до ранку п'ятниці туман і мороз утворять дуже небезпечний шар ожеледиці. Вдосвіта цю слизьку дорогу ще й збризне дощем, а після 14-ї години притрусить снігом. Температура повітря від 0 до плюс 1, а відчуття такі, ніби постійні мінус 4. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ – ваша п'ятниця переважно без опадів, але так само і без сонця. Температура повітря – мінус 4, плюс 1, за відчуттями – мінус 8, плюс 2. Наприкінці дня може крапнути дощик, але не сміливий. Прогноз погоди якийсь безрадісний, але я знайшла, чим вас і себе заодно потішити. 20 листопада – Всесвітній день дитини. У 1954 році Генеральна асамблея ООН рекомендувала всім країнам ввести в практику його святкування як Дня світового братерства і взаєморозуміння дітей. Дня, присвяченого діяльності, яка допомагає створити для дітей благополучне життя. Цікава деталь – асамблея запропонувала урядам країн святкувати цей день в будь-який з днів року, який вони визнають доцільним. А в мене є інша рекомендація. Святкувати можна всім, незалежно від віку. Адже наша внутрішня дитина потребує свята. І хто ж нам заборонить? Тож 20 листопада я теж буду просто Настя. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!